Всім привіт! Дмитро, Полтавщина, канал Сад з любов'ю, обрізка, сікатори в руках, кінець 25-го року. Садові роботи в розгарі, поле тихе, нема нікого, оленів також не бачу. Зайці десь нори порили, теж поховалися. Один я тут з сікатором брожу по полю. На нашому каналі багато відео про обрізку. Наприклад, відео про те, які зрізи основні я роблю, обрізаючи дерева в своєму саду і в інших садах. І в одному з таких відео в коментарях розгорілася дискусія, на яку бруньку краще різати, на зовнішню, чи на другу, чи на третю. То вирішив в цьому відео показати особливості цього, бо єдиної відповіді немає. Точно не можна стверджувати, що треба різати тільки на третю бруньку. Точно немає єдиної відповіді, що треба різати тільки на зовнішню бруньку. Давайте розберемося. Кому це цікаво, підписуйтесь, залишайтеся з нами. Буду вдячний за ваш досвід, за коментарі. Вони будуть корисні і мені, і іншим глядачам нашого каналу. Це також підтримує україномовний контент в інтернеті. Ми маємо в інформаційному полі також вигравати. Тому дякую вам за це. Погнали! Я завжди кажу, що усі відповіді у нас є на дереві. Треба просто вміти бачити, спостерігати за деревом, за його поведінкою, за його реакцією. І воно нам само підказує, як його краще різати. От, наприклад, яблуня. Середньоросла підщепа. 6-й рік після посадки. Сорт, здається, Сабрина. Підщепа 54-118. Формується розрідженою ярусною кроною. Перший ярус, другий ярус, тут буде третій ярус. І там вона вже вище і не ростиме дуже. Давайте тепер в деталях подивимося, як вона реагує на зрізи на зовнішню бруньку чи не на зовнішню бруньку. Ось, наприклад, іде скелетна гілка. Її продовження. Отут ось був зріз на зовнішню бруньку. І вона собі пішла, викинула під гострим кутом далі продовження. В принципі, мене такий гострий кут влаштовує для того, щоб далі з нього пішли гілкування, так як отут, під більш тупими кутами, які я буду переводити на плодоношення, на гілки другого порядку, в ці простори. Мені не треба її далі розширювати в оцей простір. Тому продовження цієї гілки, отам десь, я виберу і буду різати на зовнішню бруньку, щоб вона мала продовження не в розширення крони, а в розширення, але не настільки горизонтальне. А ось сюди буду сприяти, щоб вона гілкувалася під горизонтальними кутами для плодоношення. Якщо подивитися, ось, наприклад, на оцей зріз. Крайня брунька пішла туди, куди нам треба. Далі бруньки друга, третя і четверта починали брати більшу горизонталь. В принципі, так, як нам і треба. Оця всередину пішла, ми її прям приріжемо на кільце, щоб вона не забирала там простір. Сюди пішла плодоносяча з невеликим приростом, хай собі завантажується плодовими. Сюди також пішла, можна сказати, плодоносяча, от кут відхилення гострий, але отут порушується принцип підпорядкування, тому я її зріжу на пеньок. Тому що вона буде на себе перехвачувати основну вісь в майбутньому продовження скелетної гілки. От вам і всі відповіді. Якщо вам треба, щоб розширення крони пішло ширше, ріжете в даному випадку дерево на третю бруньку, враховуючи те, що оце буде основна, 2-3 відрахували, зрізали. Тоді в майбутньому, якщо ви хочете розширювати крону, на неї переводиться отак гілка і крона розширюється. Якщо ви хочете, щоб крона не сильно розширювалася, а набирала собі висоту, а далі пішло гілкування, то ріжете на зовнішню бруньку без всяких других, третіх бруньок там і так далі. Зрізали, гілка пішла, а далі пішло гілкування і робота конкретно з плодоносячими гілками. Ось ще один приклад іншої реакції дерева і іншої особливості сорту на обрізки
при формуванні крони. Це яблуня, сорт Williams Pride, рання, підщепа та ж 5418, середньоросла. Так от у Williams Pride є особливість. Він викидає гілки з кутами набагато тупішими, ніж інші сорти яблук. Якщо ви робите зріз, то все, що нижче зрізу, буде викинуто під кутами майже 90 градусів. Тільки зріз на зовнішню бруньку, на найпершу, може дати продовження в тому напрямку, яке вам необхідно. Тому тут треба враховувати, якщо ви ріжете на третю бруньку, то нижні будуть майже під прямими кутами. І тому від цього треба відштовхуватися, коли ви будете обрізати. Бо тоді він починає гілкувати, викидати плодові прутики, які під 90 градусів там перетинаються, треба буде проріджувати там і так далі. А при формуванні крони виходять отакі розкидисті гілки під майже 90 градусів в другому порядку і в наступних. От вам і особливість. Тому тут кожну гілку треба приймати рішення, чи на другу, чи на третю, чи на першу, бо від того дуже великий діапазон реакції дерева в наступних бруньках. Якщо ви маєте справу, наприклад, з колоновидним деревом, то на яку бруньку ви його не різали, воно все одно буде тягнутися вгору під гострими кутами. Друга, третя чи 25-та брунька. Єдине, що може викидати іноді плодові утворення, невеличкі такі гілочки під більш-менш там прямим кутом. Але то вже не про формування скелета, а про плодоношення. Груша, талгарка на лісовій підщепі, лісова груша, дичка. Та ж сама історія. Зріз був на зовнішню бруньку для того, щоб продовжити основну вісь гілки саме під таким кутом. Щоб вона далі починала гілкуватися ближче до горизонталі. Тут так само, зріз був на зовнішню бруньку, щоб вона пішла саме під таким кутом. Якби була мета, наприклад, в оцій частині чи в оцій частині розширювати крону значно в діаметрі, то тоді б після цього зрізу можна було б перевести, наприклад, на оцю гілку чи на оцю, або якщо ось сюди треба було робити, то треба було б ще пару бруньок вгорі залишити і зрізати. Тоді б у нас крона пішла б значне розширення сюди. Мені це не треба. Мені треба, щоб скелетні гілки йшли під отакими кутами. А далі, щоб вони гілкувалися в більш горизонтальні для плодоношення. Тому в цій груші я вибрав такий варіант обрізки. Може бути так, як на третю бруньку, для переводу потім на більш пологіші. Залежить від вашого вибору і від того, як вам підказує дерево стосовно реакції на такі зрізи. Ось, наприклад, на яблуні в цьому випадку я зроблю зріз на третю бруньку. Це скелетна гілка другого яруса. Вона взяла вже історично сильну вертикаль, і мені важливо, щоб з цієї бруньки вона брала більшу горизонталь. Тому оцю бруньку я беру як основну. Оцю ось. Відраховую 1, 2, 3 бруньки і роблю над третьою зріз. Вона для нас теж виявилася зовнішньою, але ключовою є не вона для нас, а оця ось брунька. З неї піде більш пологіша гілка, і тоді наступного року я зроблю перевід цієї скелетної гілки на цю більш пологішу. Це зріз на 3 бруньки. Тому, друзі, можете використовувати зрізи і такі, і на зовнішню бруньку, якщо вам треба гостріший кут продовження там, скелетної чи напівскелетної гілки. І на третю бруньку, якщо вам треба буде пологіший кут, потім з наступним переводом саме на цю пологішу гілку. Тільки обов'язково перед цим дивіться, як дерево реагує на такі зрізи, під якими кутами воно відкидає
продовження гілок після зрізів, бо це може бути дуже гострі, можуть бути такі, як Вільямс викидає під 90 градусів, і ви можете нарізати такого, що дерево потім буде рости так, як йому захочеться, а воно не те, що треба вам. Спочатку підходите, дивитеся, аналізуєте, як під якими кутами дерево відкидає гілки, і потім приймаєте рішення по кожній ситуації, на яку бруньку вам різати. Єдиної відповіді немає. Дякую вам за те, що дивитесь. Дякую за те, що ділитеся досвідом в коментарях. Він цінний. Залишайтеся з нами. Всім багато любові. До нових зустрічей.